Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш інформаційний марафон «Непереможний вітер». Сьогодні ми спілкуємось з Інною Тільновою, головою громадської організації «Баба Єлька». Інна, вітаю! Привіт! Дуже приємно бачити тебе сьогодні, такий день у нашій студії, таку квітучу у сорочці. Вже кажу сорочка, а не вишиванка, тому що трішки встигли до ефіру поспілкуватись. Сьогоднішній день, день вишиванки. Розкажи, як етнолабораторія його зустрічала, що особливого підготували? Так, ми підготували виставку традиційних сорочок, зібраних під час експедиції з проєктом «Баба Єлька». Але у нас є кілька родзинок, кілька зірок, які привезені не з експедицій. Одна з них – це сорочка, яку ми знайшли на смітнику. Це був лютий 22-го року, початок війни. І нам написали дівчата, що у школу «Крок», там, де волонтери плетуть сітки, хтось приніс сорочку, яку знайшли на смітнику біля хлібзаводу. Вона реально лежала на сміттєвому бакові, дівчинка її потягнула, витягнула, вона була брудна, і вирішили цю сорочку передати саме в етнолабораторію. Це прекрасна сорочка, вишита приблизно в 50-х роках, гладдю, рукава, а низ колодочкою, такий спосіб вишивки, колір, художня гладь, на полотні, яке куповане недомоткане, але це не применшує її важливість. Ще одна родзинка – це сорочка, яку буквально позавчора приніс нам житель Кропивницького Дмитро Васильєв. Сорочка належала його бабусі 39-го року народження. Але цій бабусі сорочка далася в спадок від мами свекрухи. Тобто це найдавніша в нас зараз сорочка, 1800-х років, домоткана, конопляна, додільна. Додільна – це довга, значить. І вона вишита чорним, технікою асізі. Так, здається, нібито ми дуже розбираємося в цьому всьому, але насправді ми почали вчити і дізнаватися нашу традицію якраз під час експедиції. Про це все нам розповідають бабусі. Ну і саме вони кажуть слово «сорочка», а не «вишиванка». Тому вже і ми з дівчатами, і хлопцями пропонуємо так само впроваджувати саме це слово. Воно традиційніше для нас. Ну, зважаючи на те, що ось ці експонати, два таких надзвичайних у вашій сьогоднішній експозиції, вони до вас надійшли там від простих кропивничан, від людей, які просто знають так про вашу діяльність. І мені здається, що це свідчить про те, що дуже не вистачало цього, напевно, так, на Кіровоградщині у Кропивницькому ось цих знань, якогось такого місця, центру, де збирається ось це все наше там культурне надбання. Розкажіть, як ви думаєте, судячи з ваших експедицій, наскільки важливо, наскільки наші люди зараз ось готові відновлювати нашу культуру у своїй свідомості, її у свій побут інтегрувати? З експедицій судити про це не можна, тому що ми спілкуємося з бабусями, дідусями, старожилами, які не відчувають переважно цінності в тих речах, про які вони нам розповідають і показують. Для багатьох це просто ганчірки, якщо ми говоримо про одяг. Старі сорочки, рушники вони нам віддають зовсім легко і просто, тому що вони не бачать в цьому цінності. Але впроваджувати традиції в сучасній дійсності потрібно, це робиться, це відбувається на наших очах. Наприклад, зараз у 22-му році темою нашого проєкту є тема моди. Минулому році ми говорили про кулінарію, ми його завершили культурним продуктом, книгою «Смачна кропивниччина». Ці рецепти зараз вводяться в ресторанні меню, зараз ми їх готуємо вдома, вона отримала життя, вона їде по всьому світу. І після деякого затишшя від початку війни ми вирішили, що пора відкривати етнолабораторію і пора продовжувати нашу роботу над темою моди. Ми хочемо впроваджувати традиційні елементи, традиційний одяг у кропивницьку моду. Що ми для цього робимо? От якраз в експедиціях знаходимо старовинні фотографії із вбранням, шиємо це вбрання у майстернях і вдягаємо його на свята. Наприклад, я сьогодні в спідниці пошиті за зразком із фотографії, це початок 20-го століття. Шиємо керсетки, це такі жилетки із складочками позаду, вони дуже красиво підкреслюють фігуру жіночу, їх можна вдягати і вагітним дівчатам, а потім після народження малюків ходити в керсетках із малючком, можна вдягати юбки, це не спідниця, це жіночий одяг із довгим рукавом. Це тема, про яку ми говоримо, яку ми впроваджуємо в цьому році. І сьогодні
На день, в день вишиванки ми говорили про саме про одяг, про те, якими естетами були наші предки. І якими зараз ми є слабкими порівняно з ними. Бо ми цього всього не вміємо робити. Ви вмієте вишивати? Ні. І я теж ні. Ну, не тільки слабкими в плані того, що ми не можемо цього зробити, ми іноді фізично не можемо слабкими. Оцінити навіть, так? І оцінити, угу. Так. Справа в тому, що сорочка була великою цінністю. Вона могла бути отакою красивеною, пишно вишитою, вона могла бути одна на всю там скриню. Не було шифонерів, як то кажуть наші бабусі. Була скриня з оцим всім добром. І її цінували. Але проблема в тому, що Центральну Україну досить помордував, пошматував Голодомор. І дуже багато речей наші бабусі мали, прабабусі продали під час Голодомору на базарі, поміняли на хліб. Прикраси, намиста, корали, спідниці – це все було продане. Тому зараз те, що ми знаходимо в експедиції, десь бувало в будці, ми з будки діставали кролевецький рушник. Десь там на горищі ми дістали сорочку, яку вишивала бабуся 1880 року народження, село Цвітне Олександрівського району. Вишивала в 20-х роках. Являєте? І це оці рештки. Ми це ще все хапаємо, ну встигаємо. Ну не завжди все так виходить у нас весело. Буває, приїжджаємо з експедиції без нічого, і не записана пісня, і бабусі такі сиділи як партизани, не хотіли нічого розказувати, і речей не давали, хоча б подивитися. Всяке буває. Ми були в 87 селах за 3 роки. Записали понад 750 пісень, і зараз в нашій колекції в етнолабораторії близько 800 артефактів. Ось ці всі артефакти, от ви кажете, що по крихтам, так, іноді доводиться їх знаходити. Це все свідчить про що? Про те, що радянська доба, ну, дійсно їй вдалося, так, винищити в нашій пам'яті, там, частково, принаймні, ті всі здобутки, які у нас були до цього. І як ти думаєш, чи можна зараз і що можна робити ще, окрім якихось експозицій, ось таких локальних інтеграцій, для того, щоб цю культуру відроджувати? Тому що мені здається, зараз, ну, ось така благодатний ґрунт для того, щоб українці згадували, угу, так, про саме себе, так, про свою історію. Абсолютно правильно. Саме той час війна – це вікно можливостей, якби це не звучало грубо і меркантильно. Поки наші воїни віддають своє життя за Україну, ми маємо за неї боротися своїм способом, так, як ми можемо це робити найкраще. І зараз це робить баба Єлька, вона й робила до війни. Ми оголошували, казали прямо, що ми боремося з малоросійством, шароварщиною, низькопробністю, показом української традиційної культури як щось таке меншовартісне. Розумієте, навіть зараз у сільських клубах і театрах показують українця виключно як якогось недолугого в шароварах з пузом, обов'язково з пляшкою горілки, гарбуз, тин, бутафорна піч і бриль. Все, це максимум. Українців не показують і не показували в радянські часи у виставах як інтелектуалів чи шляхетних там персонажів. Зараз ми маємо можливість, в нас все для цього є, ресурс. Слава Богу, в Кропивницькому і на Кіровоградщині ми можемо відкривати музеї, можемо проводити екскурсії, говорити про це. Крім говорити, ми танцюємо. Ми організовуємо танці на Дворцовій, запрошуємо всіх доєднуватися, вдягайте спідниці свої, навіть неавтентичні, не можете і в джинсах приходити, розберемось пізніше із вбранням. А ми вчимо танцювати танці падеспанець, краков'як, нареченька, картошка, карапет. Це ті пісні, танці, які ми записуємо також під час експедиції. Так, дуже класно проводити час. Те саме, що з кулінарією, коли ми говорили, що всі ми знаємо капучино, суші, піцу, але ніхто не знає, що таке, наприклад, ну, знають, але вертута чи зелений борщ – це теж, теж смачно і теж може бути модним. Танці можуть бути модним, одяг може бути модним. Мені здається, що пишатися тим, що ти українець, має стати модним. І вже в нас не буде жодних там кроків щодо братерства чи меншовартості. До речі, про модним, здається, бренд «Всі свої», так? Взяв фото, яке зробили ви,
Чи було зроблено в вашій лабораторії, так? Це світлина 927 року із села Івангород. Вона з нашої колекції. Це мотря габка Ярина. І зараз вони зустрічають всіх, хто приходить до нашого музею, зустрічають відвідувачів. Це дівчата дуже стильно вдягнені. У них є черевики. Чого я кажу про черевики? Це зараз нібито дивина. Так, тоді це свідчило про багатство, про те, що вони були з сімей господарів. Багато намист, коралів, дукачі, сережки, каблучки, вінки, ну все. І вони дуже красиві. До речі, нещодавно до нас зайшли зовсім випадково дівчата з Волновахи. Вони сюди переїхали 28 лютого. І ми їх нарядили. І якраз проходив повз наш фотограф Олександр Майоров, і ми зробили за стилістикою таку саму фотографію, як дівчата 27-го року. І от це просто магнетизм. Вони з такими самими спокійними, впевненими обличчями, такі самі красуні, але просто через 100 років. Ну, це аж пробирає, такий факт. І я дякую, що ви працюєте навіть про те, що війна, і ви працюєте, і люди цікавляться і нашою історією, і мистецтвом, і приходять до вас. І я бажаю, щоб у вас, як сьогодні, було якнайчастіше ось так же людно. Дякую. Дякую нашим захисникам, що дозволяють, дають нам можливість робити це все. Так, це дійсно так. Дякую вам і до нових зустрічей. До побачення. Нашим глядачам я нагадаю, що в ефірі інформаційного марафону «Непереможний вітер» ми спілкуємося з кропивничанами, які роблять все, аби наша перемога настала якомога швидше. Залишайтеся з нами.